Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу разом з вами згадати українську поетесу, журналістку, громадського діяча, викладачку університету Україна. Для мене дуже близьку людину, бо на презентації кожної нової книги я завжди читала нові поезії. І це вже стало традицією протягом багатьох років. Думаю, що багато хто з вас зрозумів, що мова йде про Лілію Золотоношу, серце якої перестало битися 7 грудня 2023 року. Наше знайомство з нею і співпраця почалася з презентації другої книги поетеси, яка мала назву, має назву. Ось вона, ця книга. По закону огненної спіралі. І хочу вам показати світлину, яка є одною з моїх улюблених світлин, зроблена саме під час презентації книги, цієї книги. Багато віршів з цієї книги ми з Лілічкою записали в студію звукозапису Віталія Сизика. Вони на моєму каналі представлені у плейлисті. Я посилання на нього залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, можете послухати, бо Лілічка дуже тішилася тим, як я читаю її поезію, як відкриваю душу автора перед слухачами. І потім на кожній презентації я була почесним гостем. Звичайно, я отримувала книжку в подарунок. І зараз в руках я тримаю ось таку невеличку книжечку, яка має назву «Тепер або ніколи». Хто був на презентації в будинку письменників, можливо, пам'ятають цей рік. Це презентація відбувалася, ось тут у мене напис пам'ятний. 6 квітня 2010 року. Лілічка тут мені написала: «Дорогі Оленоці, з любов'ю від автора, зичу кохання, натхнення, жіночого щастя». Я хочу вас трохи, хто, можливо, не знайомий з поезією, можливо, не знайомий з Лілічкою, трошки хочу вас з нею ближче познайомити і зачитати декілька фраз з передмови до цієї книги. Передмову написав, значить, це український поет, літературний критик, політичний діяч, один з авторів акту проголошення незалежності України, життя якого теж обірвалося в цьому році, але в січні. Це Дмитро Павличко. Ось що пише Дмитро Павличко в передмові до цієї невеликої книжки. Нова книжка Лілії Золотоноші відчайдушної, надмірно щирої душі, аж до оголювання кривди, здатної зворушити, здивувати і налякати. Це книжка жіночої сповіді про те, як болить кохання. Лілія Золотоноша пише зухвало, але все, що хоче сказати, не в слові, а десь у підтексті. Слово тільки натякає на щось невимовне, і це робить її вірші справжньою поезією. Дмитро Павличко, 28.07.2003 рік. Дуже цікаво написав. І, до речі, тут є ще передмова Рауля Чілачави, поета, доктора філологічних наук, професора, заслуженого діяча мистецтв України. Теж хочу буквально декілька фраз вам прочитати з його відгуку про цю збірку. Він пише так. Лілія Золотоноша, на мою думку, в своїх поезіях прагне показати жінку як достойного партнера в любовних змаганнях. Її лірична героїня – сучасна жінка, яка чудово розуміється на тонкощах амурних справ, уміє сплітати хитромудрі інтриги, зачаровувати елегантною грою слів. Деякі перевтілення поетеси видаються шокуючими,
вербальними трюками. Наприклад, вірш «Миколо Поволі». Якщо ми присвячуємо вірші коханому, він лицар, він цар, він герой, він власний герой твоєї душі, він герой твоєї поезії. І щоб він це відчув, такі треба слова віднайти, такі знайти, таку щирість, щоб він повірив. Бо якщо він не повірить, то і читач не повірить. А поезія, вона у світі щира, не щирої поезії немає. Тут у мене є ще збірка ось така. «Хочу до тебе». Я вам зараз її покажу. Бачите, у мене тут багато закладочок, тому що я, готуючись до презентації будь-якої книги, ну, вичитую все, знаходжу ті вірші, які мені до вподоби, і потім зачитую. В цій книжці мені б хотілося вам прочитати 4 рядочки. 4. Я скучила за тим, кого кохаю. Ще витримаю день, а далі – ні. У щастя ані жалю, ані краю нема і серця. Холодно в мені. Була і чиста, і свята, немов за пазухою Бога. Не розуміла, що світа зоря над ниткою дороги. І так здавалося мені, що все складеться якнайкраще в купальській зоряній воді. П'янке і п'яне плине щастя. І ще одна книжка у мене є, теж з підписом Лілічки. Бачите, тут написано «Любій, рідній, дорогій Леночці від автора, зичу добра, любові, високого кохання, твоя Лілія Золотоноша, 29 січня 2015 рік». Тут теж у мене багато всяких закладочок, але хочу вам зачитати глибоке і сумне, буквально теж 4 рядочки, щоб ви ближче познайомилися з поезією Лілії Золотоноші. І настрій рівний, і високе небо, гуде метро, зупинка, ще, уже. Куди я їду, там прощатись треба. Де ждуть мене, там час не встереже. Не знаю, мені здається, ці рядочки якимись пророчими, болючими дуже і відповідними до сьогоднішнього дня, коли ми вже попрощалися з Лілічкою. Ви знаєте, близько 100 віршів Лілії покладені на музику відомими композиторами. Ну, такими як Ігор Поклад, це Геннадій Татарченко, це Лілія Остапенко, це Леся Гарова, Інна Пушкар та багато-багато інших. І виконують ці пісні відомі співаки. Оксана Білозір, Наталя Валевська, Світлана Рижова, Алла Кудлай і багато-багато інших. Навіть в моєму репертуарі є пісні на слова Лілії Золотоноші. Але окремо хочу сказати про одну з них, яка має назву «Метро столичне». Лілічка дуже любила цю пісню, і вона вела перемовини з директором метрополітену про те, щоб ця пісня лунала щоранку в метро, так як колись лунало «Київ мій». Але спочатку директор пообіцяв, що полагодить обладнання і що пісня буде лунати, а потім хвороба директора метрополітену не дозволила це зробити, потім керівництво помінялося і мрія Лілічки так і лишилася мрією. Пісня не лунає в метро, але пісня лунає на моєму каналі і я посилання залишу в кінці цього відео, ви зможете послухати цю пісню.
До речі, хочу вам показати одну фотографію, яка зроблена в університеті Україна, де була презентація книги Лілічки, і концерт був присвячений саме цій книжці. Брали участь артисти. На фото я з керівником акторського курсу Ганною Лев. Я співала пісню, презентувала метро «Столичне». Студенти, до речі, підтанцьовували на своїх місцях. Так вони гарно сприйняли оптимістичну пісню «Метро «Столичне» співавторів Лілії Золотоноші та Лілії Остапенко. І ще хочу вам сьогодні показати уривки з концерту. На концерти ми їздили з Лілічкою дуже часто. Вона дуже любила влаштовувати ці концерти. Доброго вечора, дорогі наші гості. Я дуже рада вас вітати в цьому затишному залі. І хочу вам сьогодні почитати вірші з нової збірки, з нового циклу, який зараз Лілічка готує. Він називається «Мій любий». Тому я вийшла з листочками, з першими нотатками, і думаю, що ви отримаєте задоволення від того почутого, що зараз буде тут звучати на сцені. Мій любий, не лишай мене самому, якщо тобі об серце в ніч я билась, без тебе й півхвилини вже не сила, у спеку сильну ніжністю вгамуй. Коли хочеш переч, коли рідне, дійми, оком кинь круговерть, а у ній все без міри, там, де зірка в вогонь, де кипить, там і ми. Не згоряє вогонь, горить віра. Коли рідна, прийми, як чужа відпусти, почуття те святе, що не в моді. Та запалені зорі тримають світи, як далеко вогні, то холоні. Мій любий, не пускай мене в світи. Мовчання, зрада всіх світів на світі. Нема тебе, і скручується вітер, коли тебе нема. Усюди ж ти. Я хочу туди, де ти. Ти хочеш туди, де я. Які ж нетривкі мости, та тепла ж яка земля. Я хочу тебе уздивить, я хочу тебе знайти, стуком відкритих століть, я хочу туди, де ти. Чекаю я на тебе, мов на свято. Хвилини збила, загорнувся плед, мов до хисткого захисту вперед. Немов пішов, спіткнувся на канаті художник, що малює наш портрет. Ти дихання, отрута, спокута, ніби сонце, що гріє мій дім. Я мінлива і серйозна, і розкута, і тобі я завдячую всім. Лився медом, вогонь заграв. Як же долю ще раз не звабити? Ти ще вчора мене не знав, а сьогодні боїшся втратити. Так не прощаються, зникають, беру із любощів лиш мить. Вогонь жертовний не горить. Там, де накаються, прощають. Якщо святе, то долетить. Я перехоплюю твій докір. Нам все це треба пережити. З жадобою збираю кроки. І
не приймаючи причин, які мені шматують душу, примушую терпіть, бо мушу, бо ніжність б'ється навздогін. Себе тобі, а душу слід твій, і повертаюся назад. Кохання – це такий парад, що провокує нові битви. Лілія Золотоноша дуже любила людей, дуже любила життя, любила друзів. Вона вміла дружити. Вона обожнювала влаштовувати посиденьки і вдома на різні свята, і після концертів, звичайно, після презентації, на свій день народження. Вона була відкрита, випромінювала усю себе. Мені дуже шкода, що важка хвороба так наблизила трагічний день прощання з чудовою людиною. Але вона житиме в наших серцях дуже довго, а в поезії вічно. І я дякую вам сьогодні за увагу, що ви були разом зі мною, що пригадали таку прекрасну людину, поетесу. Якщо вам було цікаво, ви можете поставити лайк цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть коментарі, запитуйте, все, що зможу, я відповім. Якщо ви знали Лілічку особисто і ви можете пригадати і хочете щось пригадати, то теж, будь ласка, пишіть відгуки під цим відео. Я буду вам дуже вдячна, дуже-дуже вдячна, думаю, буде і душа Лілічкіна, тому що тепер вона з неба все бачить. І я прошу вас, бережіть себе. Всього вам найкращого і до зустрічі. Підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже багато всього цікавого. Па-па.